Працювали і вдень, і вночі, не покладаючи рук. Початок подій на сході України в 2014 році лікарі згадують з болем в очах. Найбільший удар прийшовся по лікарні імені Мечникова, що на Дніпропетровщині, куди потрапляли бійці в край важкому стані. Формували команди, ми формували бригади, які надавали медичну допомогу пацієнтам. Постраждали ми з зони АТО, і дійсно була велика необхідність, коли всі бажали допомогти, і всі бажали допомогти одразу, була необхідність надавати можливість відпочивати. Бо я пам'ятаю ті часи, ті дні, коли хірурги були по декілька годин в операційній і виходили, в них вони були майже знесілені. Такий важкий історичний період для всіх не закінчується на сьогоднішній день. До лікарні продовжують надходити тяжко поранені. І ось підсумки майже 7 років битви за життя наших героїв лікарі зібрали в інтерактивному атласі «Атлас поранень». Героїчними зусиллями наших нейрохірургів, хірургів, травматологів, реаніматологів створений Мечниковський електронний атлас бойової вогнепальної травми. Атлас поранень такий різноманітний, що дає змогу уявити, відчути, що отримують солдати, які на фронті, та мирні громадяни, які знаходяться в цій зоні. Це поранення, які несумісні з життям. Це поранення, які люди одержали, доставлялись ці люди, ці поранені до нас в лікарню Мечникова. І всі мої колеги робили все можливе і неможливе, щоб їх спасти. Це і підручник, це і історія, це все, що зв'язано з війною, яка сьогодні проходить на Донбасі. Головна ідея цієї збірки – зробити зворотні спілкування з лікарями, військовими, вченими та бійцями. Щоб цей атлас був дійсно інтерактивним, щоб кожний, хто зацікавлений в отриманні якоїсь інформації про поранення, про новітні методики лікування, про лікарів, про той героїчний, величезний, майже семирічний подвиг, який створили лікарі лікарні Мечникова, міг задати питання або в режимі реального часу, або задати якесь заочне питання і отримати саме ту інформацію, яка для нього корисна. Він буде корисним як для цивільних і військових лікарів, для військових медиків, для парамедиків, для істориків війни, так і для самих бійців, оскільки величезна кількість проблем у них виникає саме з втратою під час подій та евакуації, медичної документації, знімків та інших документів, які дійсно засвідчують ті тяжкі поранення, які отримали наші герої. Тому вони з легкістю можуть звернутися до лікарні або до модератора цього атласу та отримати ту медичну документацію, знімки, фото, можливо, навіть протоколи операції чи якусь хронологічну послідовність, якої їм не вистачає для того, щоб отримати інвалідність або пройти військово-лікарську комісію. Звичайно, що кожен лікар, журналіст чи місцевий житель не зможе отримати конфіденційну інформацію без дозволу того пораненого, який представлений в цьому атласі. До 14 квітня атлас зроблять не тільки цифровим, а й інтерактивним.